Буквально кілька днів тому в ефірі телеканалу ZIK пан Смишко говорить про те, що ФБР Сполучених Штатів Америки начебто має факти про співпрацю з власне партії «Свобода» з режимом Януковича, і що ці дані мали би бути оприлюднені невдовзі. Чи ви щось про це, то напевно, чули, але що ви можете про це сказати? Ну, насправді ця побрехенька, вона вже гуляє десь приблизно з серпня місяця минулого року. А справа була така. Дійсно, відбувається в Сполучених Штатах Америки суд над Манафортом. Це людина, яка була політтехнологом в Януковича і з ним активно співпрацювала. І коли на суді Манафорт, даючи свідчення, він згадав про Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а от що він сказав, я вам навіть можу зацитувати, зараз я знайду, бо оскільки ті питання виникають, то я то собі маю в телефоні. О, дослівно, що сказав Манафорт? Ми маємо активно рекламувати концепцію антисемітизму як частину політики української опозиції. Ми робили це з часів укладання пакту між об'єднаною опозицією і свободою. Це наша ключова стратегія у Вашингтоні. Тобто, насправді, що сказав Манафорт? Манафорт сказав, що за гроші партії регіонів, за гроші Януковича, в Сполучених Штатах Америки і в Європі вони вели агітаційну інформаційну кампанію, в якій показували, що опозиція до Януковича є антисеміти. Чому? Тому що, як він тут зазначив, з моменту, коли «Свобода» почала працювати з об'єднаною опозицією. Нагадую, об'єднана опозиція в той час – це був «Удар» і «Батьківщина». І коли «Свобода» стала в один ряд з «Ударом» і «Батьківщиною» в українському парламенті, і ми оголосили себе опозицією проти Януковича, ті почали використовувати попередню ще брехню проти «Свободи», нібито «Свобода» є антисемітська організація, і таким чином прив'язали, що антисемітами є уся об'єднана опозиція, «Батьківщина», «Свобода» і «Удар». І ось Янукович, за словами Манафорта, мав би бути позитивний персонаж, оскільки проти нього там виступають антисеміти. Тобто вони використали побрехеньки про свободу в своїй, ну, такій брудній кампанії очорнення об'єднаної опозиції. Це сказав насправді Манафорт, і я вам зацитував конкретно його слова. А десь приблизно в серпні місяці минулого року так звані боти Банкової, ну, тобто це ж відомо, що при адміністрації президента існує така група проплачених людей, які в соцмережах поширюють всякі брехливі наклепи на своїх опонентів, устами різних своїх народних депутатів, вкладають їм в остаті цитати, експертів різних, політологів, причому вони випускають темники, які в свій час Медведчук започаткував. Тобто їм їх зразу можна вичислити, бо вони всі говорять однаково. Вони говорять однаковими словами, однаковими реченнями складають. Бо то, що їм прийшло, то вони мають сказати. І вони, якби воюючи проти свободи як свого опонента, страктували на свій розсуд оті слова Манафорта. Тобто вони якби задекларували, що нібито Манафорт тим самим підтвердив, що «Свобода» співпрацювала з партією регіонів. Хоча все було якраз з точністю до навпаки. Бо це є повним абсурдом, оті звинувачення, що Янукович фінансував «Свободу» для чого? Щоб потім «Свобода» Януковича на смітник історії викинула, і ту партію регіонів розвалила і розбила. Ну, бо реально воно так було. Розумієте? Тобто, думаючи, люди цього не сприймають. А от такі закиди, вони розраховані, знаєте, на такий... такий галасливий люмпен, який ото підхоплює і починає верещати. Цей чоловік, про якого ви згадали, так виглядає, я, звісно, що не можу стверджувати, але судячи з його поведінки, з його заяв, судячи з того, що останніх 5 років він був радником президента Порошенка, до того він був головою Служби безпеки України за часів Кучми. І ми пам'ятаємо за час його... Ні, він... Це до того було, але голова Служби безпеки України за часів Кучми. Саме тоді, коли він був головою Служби безпеки України за часів Кучми, ми пам'ятаємо, відбувся кульчужний скандал, який він профукав.
касетний скандал, який він профукав, вбивство Гонгадзе, це за його головування в СБУ, отруєння Ющенка. Причому той скандал навіть був пов'язаний з тим, що в день отруєння тоді на тій дачі був і він, і на тій вечері, і його перший заступник Сацюк. Розумієте, тобто оця людина, яка очевидно, що є технічним кандидатом сьогодні від Банкової, саме з метою очорнювання патріотичних сил, зокрема Свободи, фактично далі повторює оцю мантру, яка вже була раніше, яка вже опротестована, ну, з якої інформацію, на яку ніхто особливо увагу не звертає. Але дивіться, на що вони розраховують. Бо коли в серпні-вересні про це говорили якісь пішаки з Банкової, ну, це одне, а тут цілий кандидат в президенти це озвучив. І, як то кажуть, брехня пішла по селу. Десь не так речення сформулював, десь не то сказав, але насправді, ну, це є просто смішно. Розумієте? І оце є, це, до речі, є як один з елементів, ну, от політичної боротьби, брудної політичної боротьби.